Поговоримо про декомунізацію та позбавлення від комуністичної ідеології в Україні, зокрема, на Житомирщині. Гості студії – громадські активісти Андрій Блощинський та Олег Чечевиця. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Чи є ще в Житомирі вулиці, провулки, бульвари, які ще до сих пір носять імена комуністичних вождів? Ну, наскільки мені відомо, так, що є в Житомирі, наприклад, вулиця Малікова. Взагалі мені хотілося поговорити про те, що ми вже зробили на сьогодні. Ми відвідали місто Бердичів з метою декомунізувати це відео. Тут меморіальну дошку Ватутіна, славнозвісного. Це в Бердичеві ви розправлялися. Звісного генерала кривавого, який причетний до встановлення червоного терору на території нашої держави. Він почав боротьбу ще за часів Української Народної Республіки, воював з вояками Української Народної Республіки. Потім вже під час Другої світової почав боротьбу з Українською повстанською армією, від рук, в принципі, яких вже і, власне кажучи, загинув. Ця людина була явним, як на мене, моя особиста думка, військовим злочинцем, поклала величезну кількість українців під час форсування Дніпра у місті Києві. Можна навіть аналогію з сучасністю провести, коли молодих хлопців без гідного озброєння, без досвіду, просто буквально кидали на смерть. Ну і ми, звичайно ж, як українські патріоти, вирішили демонтувати, доробити справу наших пращурів, які, в принципі, ліквідували славнозвісного генерала. А чому от в Бердичеві, наприклад, цим не займається, чому демонтажем не займається влада? Я ще хотів сказати, виходячи із... Це ж виконання закону України має бути, так, про декомунізацію. Так, так. І люди саме задають ці ж самі питання у соціальних мережах, на тому ж Фейсбуці, наприклад. Але виходить так, що органи місцевого самоврядування, я не знаю, з якої причини вони цим не займаються. І, по суті, вони підштовхують українських патріотів до радикальних дій. Розумієте? А з чим це зв'язано? До мене, наприклад, дійшла інформація, що міський голова міста Бердичева, наприклад, хоче відновити цю меморіальну дошку за рахунок, там, я не знаю, якісь ватніх, може, там, меценатів або з місцевого бюджету. А чи має він на то право? Я вважаю, що людина, якщо вона відчуває себе українцем, взагалі не має морального права такого робити. Тому що ця постать, генерал Ватутін, він вбивав наших співвітчизників. Ну, як ви вважаєте, чому все-таки процес декомунізації в Україні, на Житомирщині, зокрема, набуває такий спротив від чиновників, і все-таки вони не хочуть цим займатися? Чому так виходить у нас? Можливо, Андрій? На жаль, ми, об'їхавши всі міста, всі села... А де ви вже побували? Ми побували на всіх містах на Житомирщині, де стоять саме такі... Ми бачимо Черняхівський район. Так, Черняхівський район, Бердичівський район. На жаль, саме найбільше в таких пам'ятників комунізації стоять на Бердичівщині. Ми побували на Черняхівському районі і в Бердичівському районі. В Черняхівському районі – це село Видибр, де стояв Ленін. На жаль, ми приїхали в це село і Ленін був викрадений міським головою, сільським головою. Бачимо, тільки ось постамент лишився. Його викрали, я вам скажу чесно. Викрали? При тому, що сам сільський голова ще зазначив, що я його сховаю до кращих часів, хай він зберігається для майбутніх поколінь. Для історії, так? Там відверта про сепарська позиція. Ми приїхали в село Терехове, де був Катовський. От відео, де Олег Чечевиця закінчує справу і знімає табличку Катовському. Це село Красівка, це ви показували насправді. Це село Красівка, де стояв бронзовий щорс. Його просто сховали і викрили від активістів, щоб активісти його не розрушили. І сховали на бригаді від нас. От ми приїхали сюди, це фотографія, там село Красівка, це Бердичівський район. Зустріли нас там негативно, очікували, що ми приїдемо, але його було викрадено від нас. Це Катовський, мабуть, село Терехове. Там ми знайшли тільки табличку Катовського.
Чи не боїтеся, що ваші такі дії теж назвуть десь неправомірними, тому що все-таки повинні виконувати, да, чиновники ці закони? Так? Чесно, якщо перед законом, і от у нас є сторона закону і моралі. Перед законом і моралію ми не боїмося, бо ми виконуємо декомунізацію і перед законом ми чисті. Іде боротьба, по суті, за встановлення історичної справедливості. Ми не приховуємо, власне, своїх облич, тому що ми знаємо, що за нами правда, і ми робимо добру справу. А як реагують саме мешканці от тих сіл, де вони бачать це? Все ж таки, це історія, вони з нею стільки років жили, і вона десь і в серці, і в душах людей, і коли ось вони бачать, зрозуміло, що ми маємо щось змінити зараз, тому що якщо не зараз, то ніколи. От саме яка реакція людей? Я, в принципі, я не зустрічав такої, щоб вже там відвертого негативу такого, ну. Ну, люди потребують якогось пояснення? Чи просто так дивляться? Звичайно ж потребують. Роз'яснення. Ні. Люди мають знати нашу власну, ми маємо власну історію, власних героїв, нам є кого вшановувати, ким пишатися є. Ну, і вони, звичайно ж, мають знати, як що відбувалося насправді. То і це знову таки, місцева влада повинна займатися цим роз'ясненням. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи таким роз'ясненням все-таки зараз займаються в Україні, чи доносять цю інформацію про тих самих Котовського, Леніна і так далі нашій молоді, учням? На жаль, не доносять. Ми зіштовхнулися з цією проблемою, що цим не займається ні українська влада, ні Міністерство освіти і науки, ніхто. Ми маємо власний проєкт, який називається «Пам'ять нації». Ми намагаємося встановлювати пам'ятні хрести, таблички, меморіальні дошки на місцях, де загинули наші герої, народились наші герої. Це як новітні герої, так і герої, які були в 20 столітті. Ну, але цим не займається наша держава, на жаль. А хто саме нові герої, яким от ви кажете, що встановлюєте меморіальні дошки? Хто вони нові герої? Хто має замінити от саме комуністичну таку пропаганду? Ну, от атовці, я так розумію. Ну, правильно? Звичайно ж. Насамперед, це атовці, наприклад, це Коновалець, ми в Новограді встановили. Це Снітко на Волинщині. Це загинув хлопець 20 років. Це було встановлено. Пам'ятний хрест був встановлений героєм УПА. На Покрову, да. Так, на Покрову. Це ми встановили. Це також Новоград. В Новограді-Волинському. А в Житомирі? В Житомирі ми ще поки що, на жаль, повісили лише дошку Бандері. Табличку, да, Степану Бандері. На фасаді будівельного технікуму ми там домовилися і встановили. Можливо, вам відомо, де знаходиться пам'ятник Леніну, який був знесений в Житомирі? Невідомо. Мені відомо тільки, де залишились його фрагменти. Так, а де фрагменти залишилися? У моїх друзів. У друзів ваших громадських активістів, так? Так, на пам'ять. На пам'ять. Тобто пам'ятника не лишилося, лишились лише фрагменти. Фрагменти на пам'ять, так. Розуміло. В яких районах Житомира все-таки також ще потрібно проводити таку роботу, як ви проводили в Бердичеві, демонтували пам'ятники, також спілкувалися, можливо, з людьми, пояснювали, таку інформаційно-просвітницьку роботу проводили? Залишився тільки Бердичів, і залишилось тільки під питанням наші місцеві, це Ямчинський і Кавун. Але згідно даних, вони не підпадають під декомунізацію. А що стосується перейменування вулиць, яка ситуація? От ви теж їздите, дивитеся? Жахлива. Жахлива ситуація. Бо... Не перейменовують у Бердичеві, наприклад? Ну, наприклад, у нас декомунізували, да, вулицю Ватутіна. А от в Бердичеві залишилась вулиця Ватутіна, провулок Ватутіна, там, де, в принципі, ця меморіальна дошка і знаходилася. І де, в принципі, збираються її відновлювати. Да. Знову ж таки. І ви знову поїдете туди. Ну, от, треба буде вже, мабуть, люструвати міського голову. Я так дивлюсь, просто що. Ну. Ми більш за все, що ми поїдемо протистояти тому, щоб відновлювали дошку Ватутіна. Да. Ми вважаємо, що це просто викличе величезний резонанс в суспільстві. Ну, так не можна вчиняти.
Тим паче, що в такій ситуації, як в нас зараз в країні, війна вже 4 роки іде, і вшановувати цих вбивць. Розуміло, ми почули вашу думку. Громадські активісти Андрій Блощинський та Олег Чечевиця були гостями нашої студії. Дякуємо за змістовну відповідь і ваш погляд на декомунізацію.